Понад 200 програм «Відверті діалоги» вийшли в ефір телеканалу ТТБ. Понад 10 років незмінною ведучою передачі залишається Лариса Михальська. Саме вона стала першою телеведучою в Україні, яка отримала премію «Братів Лепких». З посмішкою згадує свою першу програму і каже, неодноразово відверті запитання змушували гостей червоніти. Гостями програми «Відверті діалоги» насправді було дуже багато відомих людей України, які дуже багато спричинилися для розвою культури, мистецтва і літератури української. І це мене дуже тішить, що я навіть свого часу мала змогу спілкуватися з такими людьми і розповідала певним чином про них в інтерв'ю. Перший мій гість був пан Іван Круп'як, наш астролог. Це імпровізована була студія, імпровізована програма десь так на балкончику в нашій компанії. Ну, які були відчуття? Я завжди хвилююся перед програмою. Коли я вже сідаю в ефір, йде команда ефір, і вже тоді десь хвилювання щезає. Я думаю про розмову, про те, як розказати, показати глядачеві свого гостя. Серед лауреатів – художник з Бережанщини Олег Шупляк. Всесвітню славу він здобув завдяки серії картин з подвійним змістом під назвою «Двовзори». Нині Олег працює не лише над полотнами ілюзіями, але й вперше в Україні створив рухомі картини. Олега Шупляка називають українським Сальвадором Далі. Його роботи розміщені в музеях Франції, Португалії. А митцю присвоїли почесне звання заслуженого художника України. Сам чоловік зізнається, над створенням картин з подвійним змістом надихнула творчість Богдана Лепкого. Премія Лепких особлива і дорога мені тим, що я зростав в тій же місцевості, що і брати Лепкі. Цей дух Лепкого і національна ідея, вона завжди буде присутня і в пейзажі, і в вишиванці нашій, і в пісні. Оцей наш генетичний код. Всеукраїнську літературно-мистецьку премію братів Богдана та Левка Лепких заснували у 1991 році у Тернополі. З того часу її лауреатами стали відомі діячі не лише Тернопільщини, а й України та зарубіжжя. Сталося так, що всі ці премії ми вручали у Тернополі, в обласному центрі, там, де був заснований журнал. А цьогоріч ми вирішили провести вручення у такому доброму і прекрасному місці, чарівному над Золотою Липою, в Бережанах, саме там, на батьківщині Богдана та Левка Лепких. Головне – давати премію таким людям, щоб не було соромно. Ні за торічних кандидатів, бо я другий рік очолюю цю раду, ні за теперішніх, нам не соромно. Ми їм бажаємо творчих успіхів. Майже 10 років премії братів Лепких допомагає розвиватися місцевий меценат Михайло Ратушняк. Чоловік каже, для нього це формула щастя – підтримувати все українське. Ми завжди підтримуємо Лепку, тому що це наше покликання підприємців, це стан душі. Під гаслом свідоцтво по своє ми утверджуємо принципи економічного патріотизму, а з прибутків, які ми отримаємо, робимо перерозподіл в сторону української книги, українського фільму. За всю історію всеукраїнську премію братів Богдана та Левка Лепких вручили понад 100 лауреатам. Цьогоріч їх отримали художник Олег Шупляк, телеведуча Лариса Михальська, львівський науковець Олег Купчинський та отець Василь Погорецький. Богдана Сарабун, Василь Панчук, Вісті ТТБ.